На Кременеччині через осідання ґрунту відкрились діри до покинутої шахти. Як тільки з'явилася загроза вторгнення Росії, ми стали на захист. Боєць Назар Сарабун розповів про шлях від добровольчого корпусу до Збройних сил. Вивчали тактику ведення бою та домедичну допомогу. Добровольці з Тернопільщини тренуються на стрільбищах. Кременчанин Віктор Пацула показує місце, де під час прогулянки Кременецьким ботанічним садом знайшов глибокі ями. Там таке, як криниця, тільки це оце все, оце ви вже стоїте на ній. Десь борти кінчаються вон там. Бо це центр витяжки, оце маленький квадратик. Глибина дуже велика. Я не знаю приблизно, яка глибина. Ну, я бачу, що там чиста, ну, лід чистий і вода чиста, ну, дна не видно. Чоловік одразу повідомив про це ліснику. Тоді, каже, місце обгородили стрічкою, а діру закрили. Наш лісник зробив щита такого дубового, збив. Ну, такого моцного трапа такого. І просто землі накинув, щоб, може, ніхто не підняв там чи не здвинув його, на всякий случай. Начальник відділу державної охорони ботанічного саду Олександр Сільвеструк каже, 2 роки тому тут також утворився такий отвір. Ми маємо дуже сильно слідкувати за даною територією, оскільки по території дуже є багато відпочиваючих. Є на Кременеччині є дуже багато переселенців, які гуляють по території. Дана територія, яка знаходиться шахти і понад вище шахтів, то є небезпечна територія, є місця, є провали, є зараз 3 місця таких конкретних, які є, обвалилися. Всі можливі провали ми закинули, обгородили стрічки аварійні, і зараз є підготовлені вже є такі таблички, що обережно, тут є можливі суви чи обвали ґрунту, будь ласка, сюди не підходьте. Директорка Кременецького ботанічного саду Антоніна Ліснічук каже, це вентиляційні канали з покинутої шахти. Внаслідок різних процесів природних, там осідання ґрунту, дощів, вивітрювання ґрунту, так ці шахти чи ті порожнини шахти можуть просідати. І от утворилися такі, відкрилися вентиляційні люки. Ми попередили населення, що ходити там небезпечно. Вхід до шахти знаходиться приблизно за 70 метрів від отвору. Його показують місцеві жителі. Кременецька, я шахта номер 1. Але далі. Штирі якісь такі колишні ковані. Якби так, добре перекриття зроблене, моцне, теж воно далі замуроване. Головний вхід у шахту розташований біля подвір'я кременчанки Марії. Також вона показала другий вхід. Я лічно тут 72 року, то вже тут жили люди, нам дали батько і дали квартиру, ото ще мої вікна ті окрайні. От. Зараз я так з цієї сторони живу окремо. І все, і так люди і живемо ми до тієї пори. А це фото 1940-х років. Такий вигляд мала шахта у перші роки роботи. Світлини показує директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук. Це хлопці 46-й рік. Отак біля тієї шахти, біля того входу. Андрій Левчук розповідає, у шахті видобували буре вугілля. Вона працювала протягом 13 років. Вона почала працювати в кінці 30-х років, 39-й рік, якщо я не помиляюся. Під час війни трошки призупинилися, все одно німці добували. І в 52-му році вона була вже зачинена. Відомо, що до війни видобували цього бурового вугілля понад 90 тонн за добу. За часів німецької окупації теж був видобуток проводив, що цікаво, німці вивозили це буре вугілля з Кременеччини і в себе робили рідке паливо. Що дуже цікаво, я на спогади, що десь в 46-х роках, коли німці підірвали, вже розробляли знову цю шахту, то знайшли поклади могильника мамонтів. Там в цій шахті знайшли десь понад 22 скелета мамонтів. Анастасія Кисір, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Метою цього легіону було створити новітню українську армію, тогочасну армію і відповідно вибороти таким чином єдність всіх українських земель.
На одній з локацій відділу новітньої історії обласного краєзнавчого музею Володимир Пукач розповідає тернопільським школярам про легіон українських січових стрільців. Це одна із добровольчих формувань 20-го століття. Ще одна локація – бій під Крутами, який відбувся 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути за 130 кілометрів від Києва. У нерівному бою з більшовицькою навалою загинули учні українських гімназій, студенти українських університетів. Це були перші добровольці-герої, які захищали українську державу, тому що саме напередодні, за кілька днів, було проголошено Українську Народну Республіку. Патріотичну годину в обласному краєзнавчому музеї проводять вперше, каже Володимир Пукач. Її присвятили Дню добровольця. Починаючи з легіону українських січових стрільців з 1914 року, далі продовжуючи періодом Української Народної Республіки, Української повстанської армії і теперішнім добровольчим рухом, власне, в ході російсько-української війни, якраз ми хочемо розповісти учням молодому поколінню, якраз як формувалися ці українські добровольчі підрозділи, хто їм допомагав, які бойові акції вони проводили, от і які їхні заслуги якраз в ході боротьби за українську самостійну соборну державу. Серед учасників заходу – ветеран російсько-української війни Ігор Войцехівський на псевдо «Поляк». Він пішов на фронт добровольцем у серпні 2014 року. Воював у селищі Піски на Донеччині. Доброволець – це людина доброї волі. Це та людина, яка чинить добро. Це є доброволець. І зараз ми живемо в часі війни. То найкраще добро, яке можна здобути для своїх рідних, близьких, для України, це здобути перемогу. На патріотичну годину прийшла дев'ятикласниця Вікторія Киричук. Каже, вдячна добровольцям, які стали на захист України. Вони захищають, дарують нам життя. Ми дуже їм дякуємо. Вони є нашими героями справжніми. Нам треба молитися за них. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільні новини, Тернопіль. 32-річний боєць добровольчого корпусу Назар Сарабун воює з 2014 року. Як тільки з'явилася загроза вторгнення Росії в Україну, ми в лавах добровольчого українського корпусу стали на захист. Так, і це був досвід і бою за Піски, за Вормогилу, Степанівку. Спочатку російсько-української війни під час ротацій у Тернополі Назар Сарабун займався волонтерською діяльністю. У 2019-му розпочав облаштовувати Дім ветерана. Це простір для дозвілля учасників війни. Тут, власне, ми плануємо розвивати такі напрямки бізнес-школи для ветеранів, окремі лекції проводити, презентації книг, яких зараз дуже багато, абсолютно на різну тематику, навчання для дітей ветеранів. Від лютого минулого року добровольчий український корпус «Правий сектор» підпорядковується Збройним силам України. Назар Сарабун розповідає, як змінилося забезпечення добровольчого формування. Дещо важко було сприймати те, що ми є частиною Збройних сил на початку, тому що певні правила змінилися, певні обставини, але загалом ми стали сильніші, в нас хороше забезпечення, в нас потужна армія і дуже приємно відчувати себе частиною такої великої військової потуги. Ми є 67-ю окремою механізованою бригадою, добровольчий український корпус. Я маю за честь служити в 2-му стрілецькому батальйоні імені Тараса Бабанича Хамера, нашого загиблого комбата, націоналіста, члена проводу правого сектору. І ми під його ім'ям виконуємо бойові завдання і на Харківщині, і на Сході, на Донбасі, всюди, де потрібно, і дає наказ. На запитання, що робитиме після перемоги, Назар відповідає. Побачуся з рідними, з друзями, відвідую потім могили загиблих побратимів, так як через війну немає змоги належним чином їх оплакувати чи вшанувати їхню пам'ять, поспілкуватися з їхніми батьками, сказати, що їхні сини були гідними воїнами і що з ними було приємно служити. І буду працювати з ветеранами. Потенціал ветеранів дуже величезний. Тарас Бурак, Суспільне новини.
На одному з полігонів області відбувається навчання бійців бригади Нацполіції «Лють». Вони відпрацьовують тактику ведення бою. Доброволець із псевдо-6 розповідає, йдучи до гвардії наступу, військового досвіду не мав. Тут дуже добре навчають, інструктори викладаються на повну. І все, що від нас залежить, все ми і робимо. Все робимо на відмінно. І стараємось. Багато моїх родичів, друзів на передовій. І тим самим і ми хочемо чимось їм допомогти, бо така ситуація в країні не має бути вільних від цього, незалежних. І всі ми готові визволяти наші окуповані міста. Боєць із псевдо-Тамада каже, до того, як піти у гвардію наступу, фарбував автомобілі для військових на передову. Може, в перші дні було складно, а так режим і все добре. На початку війни, 28 числа, я пройшов тест ВЛК на воєнкоматі. Тобто я був готовий вже в перші дні. Але так як я не служив, нас не брали в першу чергу. Ми чекали свого часу, нам дали можливість. Зараз ми тут. Інструктор навчань каже, заняття на полігоні – це перший етап тренувань. Під час нього бійці вчили тактиці і медицині. Завершено перший етап проходження слухачами навчального процесу. В подальшому вони будуть направлені для більшого злагодження на інші об'єкти і будуть в подальшому також проходити ще додатково. Навчальний процес буде продовжуватися. Засвоюють матеріал досить добре, викладаються наповну. Хочуть максимально знати, вміти і могти виконувати свої бойові завдання, які перед ними в подальшому постануть. Інструктор розповів, навчання 8 бригад гвардії наступу триватиме від 2 до 4 місяців. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопільщина. Я б хотів стати психологом або секретарем. Хотів би мати свою фірму чи навіть працювати на великому підприємстві. Але найбільше я б хотів зробити свій внесок і в розвиток, і розквіт нашої держави. Любити Бога і Україну – такої пластової ідеї дотримувався доброволець, волонтер та фотокореспондент Віктор Гурняк. Розповідає його мати Марія Гурняк. В обласній науковій бібліотеці до Дня добровольця організували виставку фоторобіт Віктора Гурняка під назвою «Від Майдану до війни». Галина Шот була викладачкою Віктора у коледжі. Він був дуже активний на уроках літератури, оскільки література дуже тісно пов'язана з історією. А це початок 2000-х років. І якраз ті всі джерела з історії були за часів Незалежної України відкриті. І Віктор до кожної теми давав коментар. І одного разу я зацікавилася, звідки він має такі глибокі знання з історії. Адже зі школи практично неможливо було те все знати. І коли я йому поставила це запитання, він сказав, що він є пластун. Тернополянин Захар Бойко вчився в школі, а тепер у коледжі, в яких навчався Віктор Гурняк. Для мене він особисто є великим прикладом того, як потрібно жити, як потрібно віддаватися своїй державі. У 2021 році Віктор Гурняк посмертно отримав звання Героя України. 19 жовтня виповниться 9 років, як він загинув на Луганщині. Це сталося під час мінометного обстрілу, коли вивозив із поля бою поранених товаришів. Час не лікує, просто ти вчишся з тим болем жити, і ти дуже хочеш, щоб та жертовність була не надаремно, щоб на округи все суспільство, вся Україна цінувала кожний подвиг, кожного героя, не то добровольця, ну просто простого навіть українця, який кинувся просто в бій рятувати країну. Виставку «Від Майдану до війни» організували під час проєкту «Із болем серці». Його мета – вшановувати героїв Революції Гідності та російсько-української війни, розповідає співорганізаторка заходу Ірина Сказків. Добровольці – це ті люди, які врятували країну. Врятували тоді в 2014 році, протягом 9 років наближають перемогу. І ми дякуємо тим тернополянам, пишаємося ними, які включилися в боротьбу тоді, які віддали своє життя за Україну, які з часу повномасштабного вторгнення поповнили ряди добровольцям, бо ми розуміємо, що завдяки добровольцям Україна є і завдяки добровольцям Україні бути. За словами Ірини Сказки, виставка триватиме впродовж тижня. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.